Сапери знешкодили черговий нерозірваний снаряд на полі поблизу Маріуполя. Це пороховий заряд. Так, це танковий снаряд. Це було знайдено. В течение трьох недель. Більше ніж 50 тисяч мін та снарядів виявили та розмінували на охопленому війною Донбасі. Цей смертоносний врожай мусить бути зібраним перед тим, як фермери розпочнуть весняні посіви. Поки не оформлять воєнний допуск на производство робіт на полі. Вони оформлять, випишуть документальне підтвердження, що поле чисте, можна производити роботи. Віктор Рябченко працює на цій землі понад 20 років. У минулому році засіювати поля було вкрай небезпечно через бої, що точилися між українськими військовими та російсько-сепаратистськими силами. Сім'я Віктора вижила завдяки запасам продовольства, але вони обмежені. Тож цього року він вимушений знову саджати овочі. А в цьому році ви вже задержуєтесь по срокам? В принципі, якщо щось зараз швидко зробити, ще можна встигнути. Проте Віктор не розпочне посіву, доки поля не стануть повністю чистими. Землеробство під забороною, поки поле не перевірять. Пострадало 4 тракториста. В Толоковці 2 тракториста, в Сартані 1 тракторист пострадав. Протягом 2 років війни через зміни та нерозірвані снаряди загинули щонайменше 150 цивільних, враховуючи чимало дітей. Влада ініціювала створення спецкоманди, яку назвали групою «Балтика», аби та перевіряла території, де живуть цивільні люди. Приходить заявка, визивається група, ми приїжджаємо на місце і починаємо працювати. Різні боєприпаси, 153 снаряди, 83 міни, 120, там багато всього. За більш ніж 4 місяці операції поблизу Маріуполя група розмінування виявила близько 500 мін та снарядів. Це небезпечна робота. Деякі міни насправді є пастками. Обычно под эти мины тоже иной раз ставят мины-сюрприз. Называется МС-3, как саперы. Вот, она ставится под днище этой мины вот, и срабатывает на разжим. На саперів попереду чекають роки небезпечної роботи. За попередніми даними, перевірити потрібно десятки тисяч квадратних кілометрів на Донбасі. Багато фермерів, які живуть поблизу лінії фронту, проведуть ще один рік без посівів. Віктор Рябченко сподівається потрапити у число щасливчиків, чиї поля будуть повністю готовими для землеробства вже цього року.